У це невеличке село на польському кордоні продовжують прибувати воєнні конвої. Фермерські угіддя прочісують патрулі. Поблизу місця вибуху споруджують нові намети. Розслідування причин загибелі двох людей триває повним ходом. Його результатів з нетерпінням чекають місцеві мешканці. Село Пшеводув розміщене всього у 6 кілометрах від українського кордону. Боюся. Я боюся, не сплю вночі, дивлюся новини, і в моїй голові зараз купа думок з цього приводу. Я сподіваюся, що це випадковість, бо якщо ні, то ми безпомічні. Ми не знаємо, як нам далі бути. До розслідування одразу ж залучили американських експертів, і попередні висновки вже є. У Польщі заявляють, що мають докази походження ракети і можуть відтворити послідовність подій. Бо вивчають не лише уламки снаряду на місці події, але й глибину кратеру, напрямок прильоту та кількість використаного палива. Сьогодні є багато свідчень того, що одна з ракет, яка мала збити російську ракету, не влучила в ціль, не спрацювала система самознищення. І ця ракета, на жаль, призвела до трагедії. Отже, основна версія слідства – це ракета, випущена українськими силами протиповітряної оборони. Найближчою російською ціллю могла бути Добротвірська теплоелектростанція на Львівщині, всього за 10 кілометрів від Пшеводова. Вона продукує електроенергію і для України, і для Польщі. Поруч із місцем вибуху проходить також лінія електропередач, яка сполучає польську та українську території. Не можемо виключити. Ми не можемо відкидати версію, що російські обстріли української інфраструктури поблизу польського кордону були свідомою провокацією, зробленою з надією, що така ситуація може виникнути. Може доходити. За версією слідства, уламки снаряду належать ракеті системи С-300. Такі є на озброєнні і української, і російської армії. Поляки обіцяють не лише оприлюднити результати розслідування, але й допустити українську слідчу групу до місця інциденту, щоб розвіяти усі сумніви щодо походження ракети. Ми не можемо сказати точно, що це була українська ракета ППО. Але ми мусимо бути справедливими і чесними. І поки розслідування не закінчиться, ми не можемо говорити, чия ракета впала на польську територію. З тих світлин, що ми бачили, стосовно діаметра вирви, то це не могли бути просто залишки від неспрацьованої ракети ППО. Це те, що мені сказали військові. Але я ще раз підкреслюю, що найважливіше – це провести розслідування. Втім, яким би не був остаточний висновок слідчих, Захід не має сумніву, що це Росія, а не Україна, відповідальна за вбивство двох польських громадян. Ми почули від польського та американського президентів, що, можливо, вибух був викликаний українським снарядом, який був випущений для самозахисту. І незалежно від того, чи буде це доведено, не можна звинувачувати країну, яка намагається захиститися від такого обстрілу. Провина виключно Росії. Підтримку Україні висловили і представники західних країн в Раді безпеки ООН. Росія несе повну відповідальність за війну. Її масовані обстріли проти України загрожують міжнародній стабільності та безпеці і можуть призвести до ненавмисної ескалації. Ми чекаємо результатів розслідування, але вони не змінять суті проблеми. Поки триває ця війна, залишається ризик її поширення, випадкового чи навмисного. Статут ООН чіткий. Україна має всі права захищати себе від цього обстрілу, захищати свій суверенітет, захищати свою територіальну цілісність. В Бюро нацбезпеки Польщі кажуть, що не мають жодних підстав чекати цілеспрямованих атак на територію країни. Але вже думають над запровадженням системи інформування прикордонних мешканців про ракетні удари в Україні. Ще вчора світ стояв на межі серйозної ескалації війни, а Польща була готовою задіювати 4-ту статтю договору НАТО через загрозу національній безпеці. Але сьогодні вже можна говорити про те, що криза минула. І звідки б не була випущена ця ракета? Висновок один. Інциденту б не було, якби Україна мала модернізовану систему протиповітряної оборони. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.